У супроводі живої музики юнаки та дівчата завзято пораються біля молодих саджанців. Півсотні скандинавських горобин тепер прикрашатимуть нову молодіжну алею у сквері на лівобережжі Кам'янського. Ми прийшли з садом дерев, дуже підтримуємо наш міст в цьому плані. Очень рада, что нас позвали и что мы в этом участвуем. Наши учени с 24-й школы долучилися до цього заходу. Нам дуже сподобалось. Діти, вам сподобалось? Да. Да. Ось ми з задоволенням. Все заради нашого міста, для нашого майбутнього. Роботи у сквері ініціювали хлопці та дівчата з Центру молодіжних ініціатив Кам'янського. До висадки дерев долучився і очільник міста. А після цього перевірив, як ідуть ремонтні роботи у кінотеатрі «Мир», де невдовзі з'явиться новий молодіжний хаб. Вільний просвітницький простір, на базі якого молодь Кам'янського цікаво та з користю проводитиме час. Три місяці назад ми відкрили наш перший хаб в центрі міста, і ми побачили, що це насправді дуже ефективний інструмент роботи з молоддю, і це відчула не тільки міська молодь, наші молоді люди, але й також це на високому рівні оцінили і в нашому області, і дуже багато тепер подяк, і стало дуже легко проводити заходи, дуже багато подяк ми отримуємо з інших міст. Приблизно через дві тижні відкриємо хаб для молоді, які живуть на лівому берегу. Ми недавно открыли хаб в Заводском районе на базе Заводской райгосадміністрації. Хотим открыть такой же хаб здесь на левом берегу. Еще один хаб мы откроем в Южном районе. За кілька місяців роботи першого молодіжного хабу тут вже реалізували кілька проєктів, а також провели чимало тренінгів, майстер-класів та івентів для активної молоді міста. Дар'я Пшенична, Рада Кімова, Максима Лещенко, Open News, телеканал «Відкритий».